Президент, дивіться, є певні процедури. Президента зараз є такі підстави. Президент зараз не має таких підстав. Але дивіться, президент має. Розказую, президент зв'язаний з певними фракціями Верховної Ради. Якщо розпадеться коаліція, є при. Але вони ж не хочуть цього робити. Значить, президент повинен впливати. Що Батьківщина і Свобода проти розпуску Верховної Ради. Ну що, вони що заявили це? Хто ти заявив? І ще таке питання оцього. Відкуйте за пресу. Міністр оборони їздить на машині дорогій. Наскільки я знаю, тягнебок. Він теж не на Запорожці їздить. Ну якщо ти їздить за 100 тисяч, то той за 30. Ну то що ви хочете сказати, що він на Запорожці їздить? Давайте будемо рахувати чужі гроші. Давайте людину оцінювати по суті. По діяльності. Якщо генеральний штаб не працює і ми це бачимо. Ну його вчора назначили, сьогодні вже до нього претензії, він на такій машині. А що, нема претензій? Претензії до прокуратури. 10 днів бомби наших розстрілювали. Це не претензія. Ярема, генеральний прокурор, 3 дні. Махніцький, шановні, з часу. Скільки кримінальних справ відкрито? Скільки передано до суду? Хто проти цих пропозицій? Все кінчається. Все. Всі за цю пропозицію. Все. То про що мова? Президент не може розпустити її. А ми президенту вимагаємо розпустити. Вимагаємо. Щоб всі чули. Ми вимагаємо розпуску. Я так думаю, що ми зібралися сюди, щоб в районі навести порядок. От давайте з району почнемо. А не з Верховної Ради. Те, що ми можемо тут. Анатолію Матвійовичу, що там робиться в кадровій політиці, розкажіть людям. Якщо є питання, я готовий відповісти. Ні, ну конкретне питання. Конкретне. Давайте, хто вас заступить? Кадрова політика. Шановні присутні, користуючись нагодою, інформую вас по кадровій політиці. Згідно постанови 65 ОСК, яка регламентувала нас в тому, що ми не могли оголосити конкурсний відбір по причині того, що в нас була заборгованість по заробітній платі. Це є на сайтах, я думаю, що хто слідкує за інформацією у законодавчому полі, це він орієнтується. На сьогоднішній день заборгованості в нас немає. Конкурсний відбір в пресу в понеділок буде подана інформація по вакансіях на рівень заступників відділів, секторів. Інформація буде подана, які вакансії є. Прошу включатися, давати пропозиції, буде конкурсний відбір. Далі. Будуть пропозиції? Ви все побачите в газеті, ви все побачите. А перелік, газету не виписують. Перелік, перелік посад. А ви якого прийшли сюди? Ні, перелік посад там буде, розумієте? От, кожний, хто цікавий, то він знайде себе. А якщо на рахунок заступників, шановні присутні, стоїть майбутній перший заступник, документи проходять погодження в Києві, не знаю, в якому часі це повернеться, це питання не до мене і не до області. Вони знаходяться в Києві. На рахунок другого заступника, ви знаєте, пропонувався Федір Андрійович, але в останній час він відмовився. На сьогоднішній день є кандидатура Поліщук Ольги Володимирівни, ну але ще є пропозиція, я знаю, від громади, ще будуть кандидатури. Давайте, якщо будуть кандидатури, тоді буде обговорення і вам вирішувати, я ж готовий до співпраці. На рахунок очільника відділу освіти, документи пішли на спецперевірку по Грибуку Миколі Васильовичу. Ось. На сьогоднішній день така в мене інформація. По питанню пенсійного фонду людина також проходить перевірку і там Калиш буде головою пенсійного фонду в нашому районі. Ну, по-моєму, Батицький вже пройшов спецперевірку, ні, Валерій? Батицькому не потрібно проходити було спецперевірку, тому що він... А що він не на посаді зараз? Він держслужбовець, а документи проходять погодження на рівні Києва. 25 травня жодного погодження немає від адміністрації президента. Він проходив співбесіду на рівні голови державної, обласної державної адміністрації. Пройшла розмова в нормальному руслі, задоволені були, претензій не було, так що я думаю, що в недалекому часі ми будемо працювати і вирішити ті питання, які на сьогодні у нас є. А їх дуже багато є. На сьогоднішній день, шановні товариші, питання стоїть гостро, було у нас наповнення бюджету.
Інформую вас про те, що бюджет на сьогоднішній день поперечі виконаний. Шукаємо резерви для того, щоб наповнювати бюджет. Це легалізація робочих місць, це оренда, перегляд документів на предмет підвищення орендної плати, як земель сільськогосподарських, так і не сільськогосподарських призначень. Стоїть питання водоймів, лісів, питання заготівлі ягід і грибів. У нас ліміт 120 тонн, на сьогоднішній день у нас десь 47 тонн куплено квітків. Ну, але ще ця робота продовжується. Кожний день, якщо не кожен день, то через день в'їжджають групи по легалізації робочих місць. Це на рахунок конвертів, повірте мені, на рахунок тих, хто вже може сплачувати нормально податки. Ось, і ми думаємо, що лад буде наведений. Ну і питання в мене на сьогоднішній день, я би сказав, центральне – це підготовка шкіл до новоначального року, підготовка шкіл до зимового періоду. О, починаються об'їзди, от ми вже так кожен день по кілька шкіл ми об'їжджаємо, проблемні питання вивчаємо, ну і думаємо, як це все облаштувати. Ну і поданий перелік першочергових завдань, які потрібно рішати в нас в районі, це вулиці по Ківерцях. Якщо я можу вам якась детально розказати по кожній вулиці, але забракло вашого часу, не хочеться його займати вас. Є дороги по сільських радах, капітальне будівництво, проведена співбесіда з кожним сільським головою по делегуванню своїх коштів, щоб можна було робити дороги. Питання у нас сьогодні стоїть по бібліотеці, роботи виконано на 80%. Єремею останній раз був у нас на зустрічі, ось, допоміг 30 тисяч, все на каналізацію, ну і ще там кілька тисяч нам треба грошей, щоб це все довести до логічного завершення. Питання стоїть гостро дитячих садків, іде будівництво, ви знаєте, де садка. Ось. Ну і в Омельно школа перекривається. В минулому ця робота була проведена, борг 386 тисяч, який треба шукати. Ну і ряд інших таких питань, що роботи зроблені, але вишукуємо резерви для того, щоб якось заплатити людям. Хто керівник апарату? Керівника апарату на сьогоднішній день немає. Ось пропозиції. Що? Чого не берете? Це ж не треба Києва. Так. Пропозиції ваші, розумієте. Я ж, як кажуть, з вами співпрацюю і працюю. Я ж ще ні одного призначення не зробив поза обговоренням. Якщо є претензії, то Анатолій, чого Косинського не берете? Розкажіть громаді, чого не хочете? Які претензії до нього? Які претензії? Максимович, в мене до Миколи Анатолійовича претензій немає, розумієте, от. Ну, але є питання і... Ну, не розказуйте. Мені треба було заступника, я поточного місяці 2-го числа звільнив, а 3-го вже призначив, бо він мені потрібен. Наче вам не потрібен керівник апарату досвідчений, я так розумію. А чого? А чому не потрібен? І буде проходити обговорення, і будете оцінювати, і питання... Ну, пропонуємо вас зараз, вже пропонуємо вам чоловіка, вже готовий. Максимович, повірте мені, я не проти, що ви пропонували, розумієте, але мені ще й треба працювати з людьми. Я не кажу, що Микола Анатолійович поганий чоловік, так далі, розумієте. Я думаю, що ми з Анатолійовичем вже ці питання проговорили. Якщо вас цікавить по вашій персоналі, то ви можете зі мною поговорити. А ми досягнули... А мене порядок, я вже сказав, 2-го числа звільнив, а 3-го вже призначив. Ну, то це було в минулому, розумієте. На сьогоднішній день, згідно законодавства, я не формую, я повинен якась свою команду підбирати. Але я, враховуючи думку громади, не йду в розріз. Тож пропонуємо, знову, третій раз повторюю, що пропонуємо вам досвідчену людину, яка за 5 хвилин почне вже працювати. За 5 хвилин. Підписи, не 30 чоловік, а 230, принесіть голові і затвердіть Косинського. Чуєте, ви як... Чуєте, ви як женилися, то ваша жінка захотіла? А як же? А, то вас... Ну то чого ви не хочете? Я вас питаю, що ви не хочете? Скажіть, прийдіть, громадці. Скажіть, будь ласка, чого не зібрати весь апарат адміністрації, да? І нехай вони між собою виберуть. А я знаю, що вони цього хочуть. Повірте, вони цього хочуть.
Бо я спілкувався з апаратом, з людьми, і вони цього хочуть. Ну, а вони мені сказали, що їх просто ніхто не слухає. І не, їх на думку не вважає. Понімаєте? Чому ми? А хай тепер так, як в освіті вибирали, в райно вибирають. І є люди, які працюють по 6, по 10 років. І молоді. І що, я не прав? Хай скажуть так. І от, от вам і вихід. І буде вам добре, і всім буде добре. Треба Києва, треба Луцька, вона ви приймаєте проєкт. Про мене? Ні, я в Анатолію Матвій. Я вам казав доступний, я перед вами стою і спеціально приїхав, хоч я сьогодні, розумієте, якщо підтримку президента, я як людина президента повинен приймати участь. Ну якщо в розріз думки президента, ось це, повірте мені, я чинюю. Бо я четвертий раз вам кажу. Ви людина не вічна, так? А інтереси району повинні понад усе у вашій голові бути, так? Якщо, дивіться, тут не байдужі люди і не останні люди зібралися, ми пропонуємо вам досвідчену людину, яка ще раз повторюючи з 2-3 хвилини сяде і почне працювати. Йому не треба, бо на будь-якій новій посаді людині цілий рік треба вчитися. Цьому чоловікові не треба. Значить, якщо ви вболіваєте за інтереси району так само, як і я. І не гірше знаю вас ситуацію. Теж гірше. Ви були заступником, вас сьогодні би пропонували на заступника, то що вам сказали би? То що? Ну, при цьому, я себе не пропоную. Давайте наступні, є ще питання до голови. А я вам говорю, що апарат повинен вибирати. От і все. На цьому розмова закінчиться давним-давно. Все, дякую.